Війни були притаманні всім цивілізаціям. В кожної були різні причини, привід та наслідки. Але дещо їх об'єднує – це смерть, страх та горе, які вони несуть. Зараз у світі нараховується близько 40 збройних конфліктів. І один з них – на території України. 40 збройних конфліктів – це мінімум 80 сторін, які так і не знайшли рішення дипломатичним шляхом. Це десятки тисяч людей, що страждають чи несуть страждання. Це мільйони поглядів, думок, перипетій, що спричинили цю ситуацію. На війні немає правил та рефері, але є конвенція. Женевські конвенції – міжнародні угоди, що захищають жертв збройних конфліктів. У документі прописані правила ведення війни, як поводити себе з полоненими та цивільними, як атакувати території так, щоб було якнайменше жертв. Конвенція була створена після закінчення Другої світової війни. Її підписали 190 країн світу. Також в конвенції зазначені умови та причини для початку воєнного конфлікту. Але є ті країни, які навіть воюючи не дотримуються жодних правил. Росія постійно стверджує, що вона миротворець і прагне миру. З початку війни в Україні в 2014 році постійно був присутній наратив про порятунок тих, кого Росія начебто приходить захищати. Так відбувається і досі. РФ допомагала іншим країнам у втраті суверенітету і підсилювала сепаратистські настрої в той час, як у самій Росії чеченський народ намагався отримати незалежність, і це спровокувало жорстоку війну. У 2008 році російські війська під приводом захисту населення розпочали вторгнення до Грузії з території сепаратистських республік Північної Осетії та Абхазії. Відтоді Осетія є невизнаною республікою під контролем РФ. Такі захисти – лише імітація. Насправді ж це спосіб виправдати вторгнення. Жодна цивілізована країна не нападе першою, захищаючись. Я не політичний стратег, але я думаю, що можуть. В принципі, так, чому ні? Наша країна ніколи ні на кого не нападала. Ну, смотря які цілі. Тобто, якщо захищати свою країну і робити перший шаг, ну, мабуть, так. Ну, якщо я буду боятися прихожих, то що мені треба на них нападати, щоб захиститися, це, ну, безглуздя. Цивілізована країна такого ніколи в житті не зробить, а, на жаль, у нас сусіди, ну, неадекватні. Ні, це виглядає якось, ну, не дуже мені зрозуміло. Нападати, щоб захищатись, можна спочатку побалакати, напевно, да, про щось домовитися, а потім вже, ну, це вже якісь, ну, як кажуть вони, російські крайні міри. Ну, це абсурд. Рашка – це все, це орда, яка абсолютно не признає всі світові устої, які були, всі границі. Ми ж розуміємо, що таке Росія. Все, от вона прийняла для себе рішення, все. От, є імператор там, все, от, неізмінний. У 2024 році нічого не зміниться, якщо фізично, в принципі, за цей період нічого не зміниться, і не уйде на віддих, Кобзону. Ніхто не буде так ризикувати. Напасти на іншу країну, захищаючись, це яка така, такий захист? Найкращий захист – це напад? Ну, дивна така теорія. Я не згодна з цим. Ну, якщо це на Росію, то можна. Україну зараз підтримує весь світ. Кожен день виділяються кошти, техніка, зброя та гуманітарна допомога. Можна сказати, допомога Україні стала трендом. Війна триває майже рік, але підтримка нашої країни тільки зростає. Нещодавно Німеччина погодила передачу танків «Леопард», що є одним з найкращих у світі. До цього США передали протиповітряну оборонну систему «Петріот», що також є однією з найкращих у світі. Також до України приїхала перша партія зенітних установок L-70. Словаччина теж розпочала переговори про передачу винищувачів МіГ-29. Португалія заявила, що передасть 3 танки «Леопард-2». Тож більшість країн намагаються відправити зброю українцям. Проте є кілька причин, які це гальмують. Кожна країна вирішує, як розпорядитись своєю зброєю та від чого себе застерегти. Втім, будь-які події у світі впливають на допомогу Україні. Землетрус у Туреччині, хвиля ковіду в Китаї та навіть Євробачення. Адже все це пов'язане між собою. Також надважливу роль грають інші геополітичні проблеми. Наприклад, нещодавно Ізраїль завдав з безпілотника удару по оборонному комплексу в Ірані. Такі дії Ізраїлю спрямовані на те, аби стримати ядерні амбіції Тегерана та поставки зброї Росії. Втім, відомо, що Іран є вірним помічником терористичної держави. Тому такий вчинок Ізраїлю дав перше попередження. Проте в іранських ЗМІ стверджують, що атака була невдалою. Один із безпілотників був збитий комплексом ППО, а два інших потрапили до оборонних пасток і вибухнули. А сама влада заявила, що такі дії не змінять їхніх намірів. Такі конфлікти можуть суттєво впливати на російсько-українську війну. Втім, світ розуміє, що поразка України значно вплине на світову економіку і немає ні
ніякої гарантії, що Росія не піде далі. Тому цивілізовані країни НАТО і ЄС продовжують постачати зброю українцям. Я не дуже цікавлюся таким. Ну, якщо Росія далі буде продовжувати свої дії і вийдуть за Україну і далі тим країнам, які нам допомагають, мабуть, не устануть. Думаю, ні, бо вони всі вже почали нам допомагати, тому навряд чи вони перестануть. Скільки фінансів вже вкачено, допустим, в цей конфлікт, війну, яка йде, все, безусловно. І друге, найцінніше – це демократична основа всіх питань, які виникають. Ні, не перестануть. Бо Європа стурбована в цьому. Вони теж можуть підвергнутися, можна по-русски сказати, да? Да, нападу зі сторони Росії. Да. На даний момент думаю так, але в майбутньому це може змінитись. Все залежить від того, чи не набридне, скажімо так, просто даним країнам участвувати в цьому. Багато від нас залежить, наш настрій, ну як багато, може менша міра залежить від нас, але це ж ще і наш настрій, і як ми відносимося, і чи вдячні ми, і наш настрій щодо боротьби. Я думаю, так. Я думаю, вони вже стільки вклали, що вони будуть продовжувати надалі допомагати нам. Вони знають, хто переможе. США є одним з головних джерел підтримки України. З першого дня повномасштабної війни Росії проти України Америка стала вірним другом для українців. Перші поставки зброї, гуманітарна та матеріальна підтримка – все це стало нашою надійною опорою. США ледве не першими втрутилися у війну, яку розпочала Росія. Але офіційно вони цього не визнавали. Загалом США завжди намагаються вплинути чи взяти участь у воєнних конфліктах. Тому напруга між Китаєм і Тайванем зросла після візиту на острів спікера Палати представників США Ненсі Пелосі. Пекін проводив військові навчання біля берегів частково визнаної держави, а Тайвань назвав їх імітацією нападу. У відповідь на візит Пелосі Китай розірвав діалог з США у військовій і кліматичній сферах і ввів проти спікера і її найближчих родичів санкції. Проте Тайвань вважає себе незалежною країною зі своєю конституцією та демократично обраними лідерами. Тайвань – це острів, розташований у ланцюгу, де, зокрема, розташовані дружні до США території, які мають вирішальне значення для зовнішньої політики США. Зрозуміло, що у разі вторгнення Тайвань ніяк не зможе протистояти Китаю. Тому США заявили, що стануть на бік Тайваню і будуть його захищати. Такі зовнішньополітичні втручання можуть суттєво вплинути на підтримку Україні. Адже Америка може зменшити поставки українцям. Втім, президент США Джо Байден наголосив, що допомога Україні зараз є пріоритетною. Тому в майбутньому нас чекають нові поставки зброї та гаубиць. Взагалі цікавилась, як люди сприймають зараз нашу ситуацію, тому що вони працюють для нас. Люди втомились, але не зневірились і продовжують допомагати. Я думаю, що наш президент буде це підтримувати, це бажання. Ну, вони то втручаються, але ж вони безпосередньо в цьому також задіяні. Тому не може бути так. Я думаю, не кинуть нас. Зневірились вони чи ні? Є ж домовленості певні, політичні питання якісь. Наскільки довго, не можу вам сказати, але поки так. Все-таки будуть продовжувати, тому що Росія не зупиниться на Україні і піде далі. І Україна це йде як такий важний об'єкт, скажімо так. Я думаю, якщо я був би громадянином Сполучених Штатів і на мої гроші з моїх налогів йшла б якась допомога в іншу країну, з якою ми не являємося в одному союзі. Ну, меня бы, наверное, допарило. А это вопрос. Это вопрос. И для Украины тоже. Мабуть, трошки сомнения в них закралось. Теж думаю, ні, до виборів, думаю, вони не втомляться. Да, поки Байден президент, думаю, вони не втомляться. Потім вже подивимось. Будуть продовжувати допомогу. Я просто думаю, що продовжать. Зараз у світі нараховується майже 40 збройних конфліктів та війн. Одна з них триває в Україні. Людство не вивчило урок, тому зараз світ потерпає від значних втрат. Друга світова війна була наймасштабнішим та найжорстокішим збройним конфліктом в історії. Із 40 країн було мобілізовано 110 мільйонів осіб, половина з яких загинула на полі бою. Зруйновано тисячі міст і сіл, знищено безліч визначних історичних пам'яток культури. Людські та матеріальні втрати під час Другої світової війни стали найбільшими за всю
всю історію. І здавалось би, що гасло «Ніколи знову» стало основним для всіх. І війна більше ніколи не повториться. Втім, зараз відбувається дещо глобальне. Одним з ключових воєнних конфліктів зараз є вторгнення Росії в Україну. Більшість країн віддалено, неофіційно, проте беруть участь у цій війні. Критичною для України є повна залежність від постачання зброї і боєприпасів союзниками. Поряд з Україною слід відзначити наростання напруги в Тихому океані навколо Тайваню. Наразі вважається, що протистояння між Китаєм і Тайванем найбільш напружене за 40 років. Тайвань, попри свій статус частково визнаної республіки, має військову підтримку США. Наразі Сербія намагається зберігати нейтралітет у питанні офіційної позиції щодо війни Росії в Україні та уникає введення санкцій, як цього вимагає ЄС. Хоча вже були спроби провокації у бік Косово та розгортання конфлікту навколо нього. Іран виявився одним із головних союзників РФ у війні проти України. Іранські безпілотники стають все більш важливою зброєю для Росії в її війні з Україною, де вони використовуються для ударів по низці цивільних та військових цілей. Світ занепокоєний, адже Іран має намір стати ядерним союзником РФ. Локальні військові конфлікти в Африці теж грають важливу роль у світовій політиці. Такі втручання, непорозуміння, розгортання воєнних дій та недомовленості ще більше створюють розруху у світі. Він майже близький до Третьої світової війни. Але вона може стати ще жорстокішою, ніж Друга. Адже країни прогресують, удосконалюється армія та зброя. Тому зараз людство за крок до світової війни, яка б, здавалося, ніколи не мала б повторитися. Можливо, конфлікти з США і з Китаєм насчет Тайваня. В принципі, воно між собою все зв'язане, і Україна теж до цього причасна. Возможно. Світ не наважиться на таке, і що, світової війни не буде, все буде добре, і ми скоро переможемо, і на цьому все закінчиться. Я думаю, вона вже відбувається зараз. Ну, багато країн не участвують як безпосередньо, але вони участвують. Багато людей воюють на нашій території, да, за нашу країну. То, що вони не хочуть втручатися офіційно, там заходити сюди, ну це інша справа. Але ну я не політичний, не воєнний критик. Але на мою думку, це ну зараз в цьому 2023 році, 2022 році вже почалася ця Третя світова війна. Я про таке взагалі не думав. Ні. Я не можу вам сказати, чи я думаю, що вона буде. Країни деякі вступають в конфлікти між собою, але щоб почалась саме світова війна, це вони мають між собою всі в блоки об'єднатися, а блоків як таких поки що немає. Тому думаю, сподіваюся, думаю, що не буде. Я думаю, що ні. Чому все-таки буде? А я оптиміст по житті. Мабуть, вона вже почалась. Ні, не буде. Ну, я полковник в відставці, немножко розумію в воєнній стратегію, і звісно, очень большую роль грає геополітика. Це нам невідомо. З моєї точки зору, це маломовірно, тому що багатьом це не дуже вигідно. Це приведе до великих конфліктів, і якщо ми подивимося на попередні дві світові війни, да, то катаклізми були просто величезні. І ну, це я не вважаю, що це ну хтось до цього дійде. Я сподіваюся, що ні. Я не знаю, буде чи вона чи ні, але я сподіваюся, що не буде.